Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». 21 грудня у одному із креативних просторів Вінниці обрали нову голову Вінницької молодіжної ради, її заступників та затвердили новий склад. Про новообрану команду, діяльність та цілі консультативно-дорадчого органу говоримо сьогодні із головою Вінницької молодіжної ради Марією Маєвською. Вітаю вас. Вітаю вас, дуже приємно тут бути. Я Маєвська Марія. Взагалі, зараз очолюю Вінницьку молодіжну раду та Донецький національний університет імені Василя Стуса, тому можу розповісти дуже детально про нашу команду і про наші цілі. Давайте розпочнемо нашу розмову із Вінницької молодіжної ради. От тільки місяць ви працюєте. Взагалі, як команда? Розкажіть трішки про вибори, як обирали, тому що це новий склад, це нові люди. Як взагалі доєднатися до молодіжної ради? Які представники від закладів освіти? Який це вік? Розкажіть детальніше про це. Зрозуміло, що Вінницька молодіжна рада, вона охоплює саме молодь, починаючи від 14 до 35 років. В більшості випадків Вінницький молодіжний склад він складається з делегацій від навчальних закладів Вінниччини. Ми можемо сказати, що є представники від громадських організацій, є представники також від шкільних врядувань і представники від університетів та наших коледжів. Тому що бути членом Вінницької молодіжної ради потрібно бути обраним делегатом або обраним делегатом від громадської організації. В більшості випадків склад оновлюється майже кожного року, проводяться вибори. Відповідно до цього проводяться вибори прямим демократичним шляхом, коли кожен делегат обирає голову, коли кожен делегат може висунути себе на цю посаду або висунути свого друга. Це може так само бути, обираються так само заступники, обирається так само секретар та голови різних комітетів, які в нас є. Скільки, от ви згадали, комітети є, взагалі про діяльність, скільки це чоловік, чи це обмежена якась кількість, чи заклади освіти мають там по два делегата тільки обирати, по одному, як це відбувається? Зазвичай від навчальних закладів ми обираємо по одному делегату, тому по одному делегату обирається. Зараз приблизний склад зазвичай Вінницької молодіжної ради становить від 30 до 35 осіб. Через це наш склад так само близько 30 осіб. І зараз так само наповнюються комітети повністю пропорційно, відповідно до кількості. Якщо в нас є культурно-патріотичний комітет, то в ньому кількість 5-6 осіб. І так само соціально-просвітницький, інформаційний, спортивний і так далі. Скільки всього комітетів? Ось якраз таки назвала, це в нас спортивний комітет, це в нас інформаційний, культурно-патріотичний та соціально-просвітницький. Ми об'єднали соціально-просвітницький та культурно-патріотичний, об'єднали як в одному комітеті дві основні складові, тому що ми розуміємо, що зараз надзвичайно важливо поєднувати культуру взагалі з волонтерством, з патріотизмом, з допомогою нашим військовим, тому що наразі це наш основний пріоритет соціально-просвітницький, тому що ми розуміємо, що для молоді найважливіше зараз адаптуватися в соціумі, знайти своє місце і зрозуміти, ким вони хочуть бути. Саме тому соціально-просвітницький саме налаштований на це. Скільки років особисто ви у Вінницькій молодіжній раді? Чи перша це ваша каденція? В Вінницькій молодіжній раді я вже рівно 3 роки. Починала, звичайно, з звичайного делегата, звичайного учасника ще шкільного врядування, а вже пізніше очолювала культурно-масовий комітет, ну і вже зараз очолюю Вінницьку молодіжну раду. Тому це було так поступово, але реально це був величезний досвід, щоб пізніше розуміти всі потреби Вінницької молодіжної ради і розуміти, як і що саме потрібно робити. Ви сказали, 3 роки були і зрозуміли потреби Вінницької молодіжної ради. А що ви хочете принести до команди і взагалі, що ви хочете разом зі своєю командою протягом вашого терміну перебування на цій посаді показати, зробити, донести до Вінницької молоді? Перш за все, ми хочемо донести, що Вінницька молодіжна рада – це прекрасний консультативно-дорадчий орган при відділі молодіжної політики Вінницької міської ради, де все робиться для молоді, від молоді, де кожен захід, кожна якась програма, кожен грант, все ми робимо саме для того, щоб допомагати нашим молодим вінничанам залишитись тут, зрозуміти, що саме тут є всі можливості для реалізації свого потенціалу. Ми це захоплюємось, ми так само живемо цією ідеєю і хочемо її поширити серед іншої молоді, щоб
молодь проводила свій час з користю, щоб молодь розуміла, що вони знають, як відкрити свій потенціал, і в нас є такий механізм, як Вінницька молодіжна рада для цього. Нова команда, яка складається з 30 чоловік, це немала така команда. Як вам керувати такою командою? Як правильно розподіляти обов'язки? Як правильно підходити до кожної людини, яка знаходиться у комітеті, яка виконує свою роботу? Як правильно говорити про помилки з цією людиною? Тим паче, що у вас у всіх однаковий вік або є і старші люди. Як старшим людям вказувати на їх помилки? Найголовніше – це розуміти, що кожен з нас є лідером. Тобто, лідер працює з лідером, розуміти, що ми працюємо заради спільної ідеї і спільної цілі. І коли у вас є певний погляд, і він зазвичай схожий, тому що ми дійсно приходимо в Вінницьку молодіжну раду з однаковими цінностями, то конфліктів майже ніколи не виникає. І це навіть не можна сказати, що як конфлікти. Це різне бачення однієї ситуації, і якраз оцей плюралізм думок надає найбільше можливості для реалізації найкращого проєкту, тому що кожен бачиться з різних сторін. Ми це поєднуємо, ми дослухаємось до кожного, ми працюємо з кожним. Але дійсно, як керувати такою величезною командою? Для цього є прекрасний заступник, для цього є секретар, для цього є голови комітетів. Тобто ми співпрацюємо одразу напряму, так? Після цього ми ще об'єднуємось разом. Звичайно, ми не забуваємо про тимбілдинги, ми не забуваємо про наші спільні заходи Вінницької молодіжної ради. Ми не забуваємо про те, що ми хочемо в першу чергу надати нашим делегатам, нашим учасникам саме розвиток в цій організації і показати, що це для них як новий соціальний старт, що це для них якісний соціальний капітал, який вони можуть тут зустріти і ним користуватися. Через це ми якраз акцентуємо увагу на нашому внутрішньому розвитку, щоб пізніше надати цей самий зовнішній розвиток нашій громаді. За 3 роки того, як особисто ви в Вінницькій молодіжній раді, багато заходів проводить молодіжна рада, багато заходів спочатку повномасштабної війни спрямовані на допомогу нашим військовим. Особисто для вас і для вашої нової команди, що з того минулого, що робила Вінницька молодіжна рада минулі роки, ви хочете продовжувати робити? Можливо, щось започаткували, якісь цікаві заходи або цікаві майстер-класи, які, по-перше, користуються попитом і у молоді, яка доєднувалася, і особисто вам, як команді, це подобається і ви хотіли продовжити? Звичайно, в нас величезний досвід у Вінницької молодіжної ради. І дійсно сказати, що ми не хочемо продовжувати те, що було в минулі роки, ну це гріх. Тому що ми хочемо продовжувати і хочемо вдосконалювати це максимально. У нас прекрасна база, в нас величезна кількість заходів, які ми проводили. І наразі ми проводили захід з акторської майстерності. Це був у нас так само традиційний захід. Ми відновлюємо наш традиційний ігродвіж, який відбувається в нас на вихідних, коли молодь може безкоштовно доєднатися до наших ігор, до настільних ігор в левел 80 та провести свій час з користю. Тому це також традиційний заход. Ми робимо акценти зараз також і на різноманітних заходах з підвищення політичної свідомості молоді. Це вже також як традиція, тому що до цього ми проводили різноманітні політичні симулятори, ігри з державотворення. І в цьому році, зокрема в лютому, ми будемо також акцентувати увагу на таких заходах. Зрозуміло, що те, що ми зараз додаємо, це ще більше акцент на волонтерській діяльності, ще більше акцент на залученні внутрішньо переселених осіб до наших заходів. Тому ми акцентуємо увагу в нашій діяльності під час кожного заходу саме на цьому. І ніколи про це не забуваємо. Ніколи не забуваємо, завдяки кому ми маємо можливість реалізовувати молодіжну політику в Вінниці. Тому дякую нашим Збройним силам України за таку допомогу і взагалі за такі можливості. Тому так, акцент саме на цьому. Тому я говорю, що культурно-патріотичний комітет якраз створений заради цього. Але ми продовжуємо наші традиції і ми доповнюємо наші заходи. Зокрема, 26 числа в квадраті в нас відбудеться захід Modern Skills, де ми будемо акцентувати увагу саме на просуванні соціальних мереж, на SMM, на веб-дизайні та на таргетингу. Саме на тому, що потрібно для самоврядувань в коледжах чи в університетах, і що потрібно взагалі для будь-якої людини, для нашої молоді в просуванні їхніх сторінок.
Як можна стати учасником Вінницької молодіжної ради, окрім делегування від університету, окрім громадських організацій, чи можна долучитися протягом року? От вибори були наприкінці грудня, чи можна людині, студенту або школяру, який хоче там в лютому, в березні доєднатися до Вінницької молодіжної ради, що йому для цього потрібно зробити? В Вінницькій молодіжній раді ви можете доєднатися в першу чергу як делегат. Ми можемо обрати вас як представника від громадської організації, але в нас є сугубо певний день, певний час, який період ми оновлюємо наш склад. Звичайно, бувають нюанси, то ми можемо замінити певного делегата у разі невиконання його функцій, щоб та молодь, яка дійсно хоче брати активну участь у Вінницькій молодіжній раді, мала змогу це зробити. Кожен навчальний заклад, кожна громадська організація, все це висвітлюється в новинах, коли ми хочемо оновити наш склад. Тому будь-хто може доєднатися до нас в цей період, коли ми його оновлюємо. Давайте з однієї керівної посади перейдемо до іншої, вищий голова студентського самоврядування Донецького університету. Розкажіть про роботу там. Чим вона відрізняється від Вінницької молодіжної ради? Тому що, в принципі, це теж робота з молоддю, це теж робота зі студентами, але це така своєрідна робота. Розкажіть, що плануєте у Донецькому університеті цього року? У Донецькому національному університеті, звичайно, ми не забуваємо про наші традиційні заходи, такі як дебют, такі як Донарц, де залучаємо як перший курс, так і студентів інших курсів. Але водночас ми також зараз робимо величезну роботу. Зокрема, ми робимо цю роботу на об'єднанні університетів, саме обмін нашим досвідом. Тому ми робимо величезну кількість заходів наразі спільно. В Донецькому національному університеті ми почали якраз розвивати максимально дебатний рух. Оскільки в Вінниці дебатний рух почав розвиватися не так давно, тільки в тому минулому році, починаючи з осені, через це ми вирішили так само створити дебатний клуб на базі Донецького національного університету, до якого може доєднатися також молодь Вінниці, незважаючи на те, чи є ви студентом Донецького національного чи ще ні. Тому ми розвиваємо дебатний рух в першу чергу, ми розвиваємо наш науковий потенціал, показуємо молоді, що насправді студентське самоврядування – це не лише культурно-масова діяльність, це також ваша змога на практиці отримати вже якийсь досвід в резюме. Через це, наприклад, наші журналісти, які навчаються в Донецькому національному, вони мають змогу працювати в централізованому департаменті інформаційному в Донецькому. Ті, хто хочуть реально відчути себе максимально в науці, вони беруть участь в науковому департаменті. Ми не забуваємо про культурно-масовий та, звичайно, про спортивний департамент. Зокрема, нещодавно в нас відбувся шаховий турнір між студентами. І цей шаховий турнір ми проводили якраз таки з Владиславом Літвіновим, моїм заступником з Вінницької молодіжної ради. Тому можна сказати так, що діяльність цих двох організацій дійсно різна. Але вона все стосується молоді. І тому, якщо ми розуміємо, що для молоді це дійсно корисно, ми проводимо це в нашому навчальному закладі, і ми проводимо це в місті Вінниця. Тому що ми хочемо охопити якомога більшу кількість молоді, яка б дійсно зацікавилась нашими суспільними процесами. Якщо говорити за вашу спеціальність, ви навчаєтесь на політолога. Розкажіть, чи цікава взагалі зараз молоді політика? І от, зокрема, ви вже наголосили на тому, що і у Вінницькій молодіжній раді ви проводили різні ігри на цю тему, різні тренінги, майстер-класи. Чи цікава взагалі молодь політика? Чи це більше розважальні заходи? Найголовніша моя місія, як для політолога-початківця, тому що я навчаюся лише на третьому курсі, це донести молоді необхідність розумітись в політиці. Політика дійсно цікавить зараз молодь, тому що ми починаємо розуміти, наскільки значущі оці суспільно-політичні процеси наразі в нашій країні, наскільки важливо розуміти, що ти дійсно маєш вплив на політику, починаючи з твого міста, закінчуючи вже, звичайно, централізовано в Україні. Коли ти змалечку розумієш, що твій голос є значущим,
Це дійсно тебе окриляє, надихає, і ти вже тоді розумієш, що ти здатен змінити світ найкраще. Ти здатен змінити і модернізувати Україну і здатен вкладати всі свої сили заради своєї батьківщини. Тому саме через такі якраз ігри з державотворення, через політичні симулятори, через виборчі симулятори, коли ми робимо такі заходи для молоді, ми здатні в ігровому, практикоорієнтованому форматі довести молоді, що політика – це просто. Політикою цікавитись – це дуже класно, тому що тоді ти зможеш бути реально освіченою особистістю, яка там захоплюється не лише фізикою, хімією, але й також має якусь базу в політиці. Через це ми вже провели величезну кількість заходів цього спрямування. Вже близько 10 заходів за ці 4 місяці були проведені. Ці заходи охоплювали як молодь, починаючи від 14 років до 18, так від 18 до 35 років. Тому ми працювали як зі школами, так і з університетами. Тому будемо робити на цьому ще більший акцент, щоб доводити, що політика є просто. Тому в лютому в нас, знову ж таки, можемо вже так тихенько анонсувати, що буде схожий захід і навіть як форум невеличкий саме для молоді, щоб довести, що це дійсно легко – займатися та цікавитись політикою. І це дійсно ефективна форма донесення інформації до молоді, так точно, тому що слухати лекції 2 години – це набридає і неможливо сконцентруватися на тому, що ти чуєш. І наостанок хочу вас запитати про ваші майбутні плани, про плани Вінницької молодіжної ради, про плани студентського самоврядування Донецького національного університету. Що плануєте цього року? Цього року в нас, знову ж таки, величезна кількість заходів, які ми плануємо для нашої молоді та для внутрішньопереселених осіб. Ці заходи, вони як культурного спрямування, так і просвітницького спрямування, ми будемо робити величезний акцент на профорієнтації молоді, щоб допомогти молоді зрозуміти своє власне «я» та допомогти молоді зрозуміти, чим вони в подальшому хочуть займатися саме в нас в Україні. Ми будемо робити також акценти на психологічних тренінгах, на стресостійкості для нашої молоді, в такий складний для нашої країни час. Також ми будемо робити акцент на тому, щоб молодь не забувала про відпочинок, щоб молодь не забувала про те, що в них є можливість провести свій час з користю. Ми будемо робити акценти на музикотерапії, ми будемо робити акценти на певних іграх для них різного формату, тому сподіваємось, що їм дійсно буде цікаво. Ну і, звичайно, ми не забуваємо про спорт, ми не забуваємо про різноманітні майстер-класи, які ми вже запланували для молоді, ми не забуваємо про різноманітні турніри, які ми також будемо організовувати, та, звичайно, про наші різноманітні акції. Тому для молоді ми будемо робити максимальну кількість заходів в усіх спрямуваннях, щоб їм дійсно було цікаво і їм дійсно було комфортно розвивати свій потенціал. На молоді чекає цікавий рік. Дійсно, вже почався цей рік. Дійсно, вже почався цей рік також з великої кількості заходів. І тому сподіваємось, що наша вінницька молодь долучиться ще більш активніше до заходів Вінницької молодіжної ради. І ми дійсно зможемо розбудувати наш молодіжний потенціал і показати всьому світу, що наша молодь – найкраща молодь. Ми вам цього щиро бажаємо і дякуємо вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. Дуже дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях Марія Маєвська, голова Вінницької молодіжної ради.